Час новин. Вітаю на Суспільному. За адвокатку, яку підозрюють у неправдивих повідомленнях про мінування, внесли заставу. Про це журналістам Суспільного розповіла адвокатка жінки Юлія Молібог. Застава була вчора внесена матір'ю, випустили з-під варти, а щодо електронного браслета наразі мені ще невідомо. Ми ще не бачились, не спілкувалися, будемо приймати участь у слідчих діях, там буде видно. Нагадаю, 10 лютого була затримана 39-річна сумчанка, яку підозрюють у повідомленнях про мінування адмінбудівель, починаючи з жовтня минулого року. Таких викликів нарахували 41. Під час обшуків у неї вдома знайшли телефон, з якого був дзвінок та обгортки від сім-карток. 12 грудня суд обрав жінці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю застави у розмірі 162 тисячі гривень та поклав обов'язок носити електронний браслет. У жителя Шостки поліцейські вилучили гранату F1. Про це сказав Сергій Забозлаєв, начальник Шосткинського відділу поліції. Зберігав боєприпас 34-річний чоловік у господарському приміщенні своєї садиби, поруч із помешканням, в якому, окрім нього самого, проживають його батьки. Її направлено на експертизу. За даним фактом вже порушено кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасом та вибуховими речовинами. Просто любопитно було. Санкція статті про незаконне поводження зі зброєю передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Свято зустрічі зими і весни влаштували сьогодні у Сумах. Зранку у дворі міського департаменту соцзахисту, що на Харківській, зібрались представники Центру соціального обслуговування «Берегиня». Молодь з інвалідністю, батьки, а також відвідувачі університету третього віку. Вокальний ансамбль «Червона калина». У мене ребенок інвалід. У мене дитина – інвалід, йому 30 років. І якби не цей центр, нам було б дуже складно. Ви самі бачите, з яким настроєм діти тут знаходяться. Діти знаходяться тут. І спектижай веронки. Це така українська народна традиція, і ми дуже готувалися до цього свята. У нас приймали участь у випечці жайворонку всі фахівці і діти. Я сьогодні граю роль весни. Я сама з територіального центру «Берегиня» відділення «Калина». Ну, відвідую вже більше 15 років. Показати, що молодь може багато чого, того, що іноді хтось соромиться, можливо, ще щось. Але ми не сторонимося ні від чого. Ми спільно проводимо такі заходи, ми запрошуємо всіх. За народною традицією, зустріч зими з весною відзначають у свято Стрітення. Його православні християни відзначатимуть завтра, 15 лютого. За повір'ям, якщо до вечора цього дня потеплішає, то виграла весна. Якщо ввечері похолодає, то зима ще затримається. Чемпіонат України з індор-хокею серед дівчат 2007 року народження відбувся у Сумах. Команди три дні грали у спортзалі обласної дитячо-юнацької спортивної школи і завершили змагання учора. Участь у змаганнях брали 7 команд із Сум, Борисполя та Полтави. 7 місце у підсумку посіла друга команда міста Полтава, яка програла 6 матчів із загальним рахунком 0-56. Третя команда сумської СДЮ «Шор» «Динамо» з рахунок перемоги над другою командою полтавчанок зайняла 6 місце. На 5-му завершили виступ на турнірі дівчата сумської ДЮ США. Четверте місце вибороли хокеїстки першої команди збірної Полтави, в активі яких 3 перемоги. Бронзу у Бориспіль повезла команда «Колосок». Долю золота та срібла вирішуватиме Федерація хокею на траві України. На результат гри між першою і другою командами СДЮ «Шор» «Динамо» був наданий протест. Наразі обидві команди мають по 20 очок. Вікторія з Миколаївки повернулась з першого збору. Про те, як відбувався перший збір команди та плани на майбутнє, нам розповів головний тренер миколаївців Артем Радіонов.
Цей етап підготовки я розцінюю як дуже позитивний, тому що зіграли дуже якісні спаринги з командами лідируючих позицій другої ліги, також зіграли з командами вільних агентів, які грають дуже кваліфіковані футболісти. Також вдалося зіграти з командою Ю-21 Дніпро. Звичайно, трішки погодні умови нас підвели, тому були деякі труднощі з проведенням тих або інших матчів. Але взагалі ми задоволені проведеним етапом. Далі в команди вихідні, після чого ми збираємося 21 лютого. Готуємося тут на місці до 3 березня. Наразі заплановано 3 спарринги, два з них вже відомі суперники – це «Чайка» Борщагівка і «Гірник Спорт» Комсомольськ. Третій суперник наразі вточнюється, бо є кілька варіантів, але ми намагаємося знайти найбільш сильного суперника, аби нам було цікавіше і дуже якісніше отримати спарринг. Вікторія наразі посідає перше місце у другій групі аматорського чемпіонату України. Крім того, команда вийшла у півфінал розіграшу Кубка України серед аматорських команд. Більше новин дивіться о 17:00. На все добре і позитивної п'ятниці.